Черкаський вчений отримав грант від президента України для підтримки наукових досліджень. Старший викладач кафедри Черкаського державного технологічного університету працює над розробкою мобільного багатокомпонентного ультразвукового хірургічного інструменту. Скальпель працюватиме безперервно 7 годин і оперувати ним можна буде у польових умовах. Про розробку черкаських дослідників розкаже Ірина Філенко. Є індикація роботи. Можемо підзаряджати внутрішню батарею, є індикатор заряду, ну і кнопка вмикання, вимкнення живлення. Задумка у черкаського вченого Василя Заїки створити ультразвуковий хірургічний інструмент з'явилася 2 роки тому. Спочатку він зробив прототип на основі класичного скальпеля, до якого були приєднані спеціальні елементи із відповідними схемами. Ми застосовуємо сучасне програмне забезпечення для розводки печатної плати. Також ми можемо подивитися, як вона буде вживу виглядати. Це те, що у нас безпосередньо всередині самого приладу. Друга версія вже була от ергономічно змонтована в маленьку ручку, вмикається, будуть винесені всі органи керування на панель. Корпус буде повністю герметичний для використання в лікарнях, щоб його можна було стерилізувати в ультрафіолетових променях. Також скальпель буде володіти самостерилізацією за рахунок дії ультразвуку. При зануренні ріжучої частини в розчин дезінфектанту за рахунок мікроколивань навколо леза буде відбуватися самостерилізація. Костянтин Вікторович Базіло і Василь Михайлович Заїка представляли цю розробку зі скальпелем відповідно на Вернадський челлендж у 2017 році, і вона ввійшла в фінал. В цьому році ми ввійшли в фінал конкурсу, першого медичного конкурсу стартапів MBOS Challenge, і відповідно отримали відзнаку призову. У команді з Василем Заїкою працює доцент Костянтин Базіло, який заповнює технічну та супровідну документацію. Взагалі він може використовуватися в будь-яких медичних установах, клініках, але акцент був зроблений, щоб він був мобільний та міг використовуватися в екстремальних умовах польових. Це лікар-хірург 3-ї міської лікарні Леонід Федорук. Аналогами ультразвукових портативних скальпелів у роботі не користуються через вартість та відсутність такого обладнання. В чому сенс ультразвуку? Ультразвук – це коливання з дуже високою частотою. Під час використання ультразвукового скальпелю тканини, які розсікаються, вони менш пошкоджуються. Винахідник портативного ультразвукового скальпеля Василь Базило консультується із Леонідом Федоруком, який проводитиме клінічну перевірку інструмента щодо його властивостей та функцій. Він радиться з приводу того ергономіки, наскільки він буде зручний, наскільки буде зручним користуватися, наскільки його буде автономність, наскільки вистачить заряду чи вистачить його для виконання повноцінного хірургічного втручання. У планах винахідників зробити ще змінні леза для поліпшення функцій стерильності у польових умовах. Грантова підтримка від держави діятиме 2 роки до створення повного промислового зразка. Ми з нетерпінням чекаємо на пробний екземпляр, який вже можна буде тестувати. Ірина Філенко, Тамас Горозія і Олександр Кулик. Новини.